Українська Дія підкорює світ. Ще однією країною, якій Україна допомагатиме в реалізації диджитал-технологій, може стати Бельгія. А до цього новий додаток на базі нашої Дії розробили в Естонії. Напередодні українські розробники ділилися досвідом із представниками інших країн в Брюсселі. І про результати цього візиту зараз розпитаємо наживо. Михайло Федорова, віце-прем'єр-міністра з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій і міністра цифрової трансформації України. Вітаємо, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Отже, вітаю. До візиту в Брюссель українську Дію ви вже представляли у Вашингтоні. Під якими враженнями там залишилися після цієї презентації? Да, це була така перша подія в Сполучених Штатах, і ще й в Вашингтоні було дуже, були наші партнери USAID, і також багато да, бізнесу, людей, які працюють в Білому домі. Тобто, скажімо так, що була прикута увага до цифровізації в Україні, і це була дуже важлива можливість показати, що ми робимо в напрямку цифровізації, в напрямку прозорості в Україні. І мені здається, що все пройшло досить ефективно, і всі залишилися задоволені. А питання щодо експорту Дії, от в такі країни, як, наприклад, Замбія чи Колумбія, це ще два континенти. Як виникли такі от не найочевидніші варіанти, і чому це вигідно Україні? Так, дуже важливо, що ми сфокусовані на тому, щоб цифровізувати всі послуги, які є в нашій країні, і в першу чергу сфокусовані на роботі для наших громадян. Але ми отримуємо від різних країн різні запити на різний функціонал щодо Дії. І, наприклад, USAID і американський уряд, вони навіть зробили певний грант такий, хто допоможе впроваджувати Дію, тому там 650 тисяч доларів тій країні на вивчення Дії буде надано. І ми вже отримали там багато різних пропозицій від різних країн, і вже, там, якщо говорити конкретно, то Замбія і Колумбія, вони почали цей процес вивчення, як працює Дія. І, як ви говорили, що, напевно, дуже важливо, що вже в червні почне працювати Дія в Естонії, тобто на базі української Дії в Естонії буде створений застосунок з державними послугами. А тепер про Брюссель. Ви про досвід української цифровізації розповідали в Європарламенті. Як там це сприйняли і чи вдалося досягнути в Європі якихось конкретних домовленостей цього разу? Дуже позитивно. Да. Я хочу нагадати, що ми Дію розвиваємо як стартап, в принципі, з мінімальним державним фінансуванням. І з самого початку нам допомагає Європейський Союз і американський уряд через USAID. І тому дуже важливо зараз показувати результат. А що ми зробили за цей час? Скільки користувачів? Як працює Дія? Як ми змінюємо взагалі процеси бюрократії? Що ми робимо для прозорої відбудови? І тому це, знаєте, таке додаткове посилення бренду України як прозорої країни, як країни, яка несе інновації, країни, яка розвивається навіть під час повномасштабної війни. Тому, звичайно, що позитивно сприймають, дуже всім цікаво, як люди довіряють цифровізації, чому стільки людей користуються Дією. І, звичайно, що ми наголошували на головному секреті, це максимальна турбота про кожного користувача і думати, як можна зробити найзручнішу державу для своїх громадян. Ще одне питання. Знаємо, що вам вдалося домовитися із представниками НАТО щодо певної співпраці у сфері військових інновацій. Чи можете пояснити, про що саме йдеться? Да, технології нам дозволяють не тільки надавати зручні послуги, а також і робити все для перемоги в війні, яка сьогодні відбувається. Наприклад, коли ми говоримо про армію дронів, або про супутниковий зв'язок, або про систему ситуаційної бізнесу. Нещодавно ми запустили в Україні такий проект, як Brave One, це Defense Cluster, тобто це така платформа, де розробники технологічних ідей отримують гранти, фінансування, інтегруються в замовлення Міністерства оборони, отримують експертизу додатково. Ось ми це презентували якраз на зустрічі з НАТО, і вони також будуть доєднуватися до проекту, допомагати оцінювати проекти, які українські розробники розробляють. І я сподіваюся, що у найближчому майбутньому ми також отримаємо додаткове фінансування в Brave One. Тому що сьогодні інноваційність українців та кількість проєктів, які народжуються зараз під час війни, вони мають великий потенціал. І це може бути великою складовою нашої майбутньої економіки. Тому дуже важливо залучати партнерів, дуже важливо розповідати, які проєкти сьогодні виникають в Україні, і робити все, щоб ці проєкти активно розвивалися.
Дякую вам, що розповіли все це. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій і міністр цифрової трансформації України, був в ефірі об'єднаного марафону про нашу дію на експорт і про цифрову співпрацю України та її західних партнерів.